В останній час у Білгороднестровському благочинні загострила ситуація навколо храмів Української православної церкви. Так, нещодавно, протягом кількох днів, невідомі осквернили та пограбували 5 храмів міста та району. Ця новина сколихнула багатьох вірян. Это по статистике за 2016 год и начало 2017 года, это уже более 15 храмов было ограблено и осквернено. И это для каждого из нас, православного христианина, да и, я думаю, для каждого человека является большой болью и скорбью, ибо в Евангелии написано «Господь поругаем не бывает». И получается, что мы поднимаем свою руку на самого Господа, потому что храм есть дом Божий, дом, в котором находится Господь, и когда приходит, куда приходит каждый человек, чтобы очистить свою душу, чтобы излить Господу свои жизненные пути, свои жизненные проблемы. Під час нападів на храми зловмисники забирають гроші, що парафіяни несуть для гуманітарної допомоги жителям Донбасу та для малозабезпечених українців. Крім того, вони оскверняють святині та рвуть облачення. В одному із храмів в селі Корнолеївка були розбросані святі дари. Це дуже велика скорб для кожного із нас, тому що це тіло і кров Господня, які розбросали, осквернили, потоптали, ходили по ним. І це велика скорб для кожного людини. У зв'язку з цими подіями, по благословенню митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела, 6 лютого в храмі Іоанна Новогосочавського відбулась зустріч духовенства Білгороднестровського благочиння за участю місцевої влади та правоохоронців. Був проведений найголовніший діалог. Діалог о том, як захистити наші храми, як захистити ті святині, які десятиліттями строїли люди, які живуть в нашому місті і районі, которые являются гражданами Украины и которые сохраняют, берегут свои святыни. Благодаря усилиям этих людей проводятся какие-то ремонтные работы, приобретаются какие-то иконы, какая-то утварь. И поэтому люди берегут свои святыни. Під час зустрічі присутні говорили про те, що у ситуації, що склалась в останній час, варто працювати спільно. Адже лише завдяки злагодженим діям можна дійти до певних результатів та запобігти нападам на святині у подальшому. Каждый человек обеспокоен, каждый человек очень напряжен в связи с той ситуацией, которая сложилась сегодня у нас. И мы призываем Господа Бога, чтобы всемилостивый Господь помог каждому из нас, укрепил каждого из нас, даровал нам молитву, искреннюю веру, даровал нам покаяние, потому что именно посредством всего этого Господь сможет простить нам, Господь сможет укрепить нас и защитить нас от вот такого кощунства, которое происходит на сегодняшний день. Під час зборів у храмі Іоанна Новогосочавського депутат Одеської обласної ради Дмитро Барвіненко висловив прохання, аби правоохоронні органи зробили все, щоб допомогти жителям міста і району залишатись в безпеці і всіляко сприяти збереженню миру і спокою в регіоні. Заступник начальника Білгороднестровської поліції Андрій Мащенко зауважив, що правоохоронці займаються розслідуванням цих злочинів та працюють над тим, аби забезпечити охорону суспільного порядку, в тому числі храмів. Поліція проводится работа по раскрытию данных преступлений. Задействованы всевозможные силы, средства. Совместно с Службой безопасности Украины в Белгороднестровском проводим ряд мероприятий на раскрытие данных преступлений. На сегодняшний день для предотвращения подобных краж в селах осуществляется охрана объектов храмов, церквей и прочего силами участковых, а также членами общественных формирований. Наразі відкриті кримінальні провадження, тривають слідчі дії. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ.